Всіх вітаю, хто сьогодні одягнув національне вбрання, хто прийшов, щоб разом з усіма пройтися вишиванковою ходою, потішити один одного, потішити нашу землю і відчути справжню гордість за нашу країну. Слава Україні! Як нескінченна гірська річка пливе по вулицях, по площі Кирила і Мефодія сьогодні, адже багато-багато людей, які прийшли підтримати один одного, прийшли віддати шану нашій ненці Україні, одягнули вбрання вишиванку.